Привіт! Мене звати Тетяна Ваврик, я інструктор з йоги. Сьогодні ми з вами виконуємо комплекс вправ, присвячений нашому хребту. Почнемо ми його, як не дивно, з наших ніг, оскільки наші ноги є запорукою стабільності тазу, а таз для нас важливий, тому що він підтримує наш хребет в правильному положенні. Отож, почнемо з налаштування, з дихання. Для цього ми, вдихаючи, піднімаємо руки повільно вверх. Плавно вдихаємо знизу вверх і потім опускаємо руки через сторони, опускаємо їх повільно вниз. При тому видихаємо. Плавний віддих довгий. І плавний видих. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється повітрям знизу вверх, повільно. Можете робити невеличкі паузи на вдисі вверху і повільно опускаючи руки вниз на видисі внизу. Злегка підтягуйте м'язи тазового дна і живіт під себе, щоб активувати м'язи живота. Отже, плавний вдих і плавний видих. Останній раз залишаємось вверху, затримуємо дихання. Довдихнули ще, і потім плавно, долонька на долоньку, опускаємо руки вниз, область пупка. Довгий, плавний видих. Отже, починаємо ми з вами з комплексу Сурья Намаскар. Для цього ми стаємо на краї коврика, ноги паралельні одна одній, коліні чашечки чуть-чуть підігніть, коврик подайте вперед, руками потягніться вверх, злегка прогніться назад, і потім повільно опускаємося вниз. Можна коліна тримати зігнутими, можна їх випрямляти. Дивимося вперед. Права нога пішла в нас назад. Піднімаємося на вдих воїна. В цій позиції ми п'яткою тягнемось назад, передньою ногою повністю стопою вростаємо в коврик і розтягуємо своє тіло. Таз ми піджимаємо, коврик поданий вперед залишається. І руками ми витягуємося вверх. Гарна пряма спина. На видих опускаємося вниз. Виходимо в позицію собака мордою вниз. Тут ми руками відштовхуємося від коврика, тазом витягуємося вверх. Коліна можуть бути зігнуті. Важливе положення спини, тобто слідкуйте, щоб ваша спина була рівна. Після цього ми на видих виходимо через хвильку в планку. Витягуємось маківкою одну сторону, п'ятками витягуємося назад. На видих опускаємося вниз чотурангом, можна на колінах, але таз зафіксований впереді. На вдих ми витягуємося в положення собака мордою вверх. Тут важливо п'ятками тягнутися назад, а маківкою злегка вверх. Ми не стараємось прогнутися в поясниці, а стараємося руками відтягнути себе з тазу і потягнутися маківкою вперед. Плавно відштовхуємося від коврика, виходимо в положення собака мордою вниз знову. І на вдих права нога пішла вперед, витягуємося вверх. Воїн. Пам'ятаємо, що тут ми розтягуємося між ногами, тазом просідаємо нижче. Плавний глибокий вдих, видих. Опускаємо руки через сторони, згинаємо коліна, можна два рази, можна за одним заходом. Витягуємо себе вперед і виходимо в позицію складка. Коліна можуть бути зігнуті, можуть бути прямі. Подивились перед собою руки. Витягнулись вверх, плавно вдихнули, видих, намасте. Те ж саме ми робимо на іншу сторону. Вдихаємо глибоко. На видих опускаємося вниз. Вдих, витягнулися. Ліва нога пішла назад.
Піднялися воїн. Гарні сильні ноги. М'язи тазового дна в тонусі. Руками витягуємося вверх. Опускаємо руки. Виходимо в собачку. Відштовхуємося руками. Якщо ви опустили п'ятки, ви можете злегка ними надавлювати коврик і ніби між собою ще їх розтягувати. Це створить додаткове розвантаження для поясничної ділянки. Після цього виходимо через хвильку на видих ногу в планку. З планки опускаємо чотурангу. Стараємось вагу тіла перенести більш на руки. Виходимо гарно в собаку мордою вверх. І знову собачка. Ліва нога пішла вперед. Піднялися вверх. Дихаємо. Опустили руки через сторону, зігнули коліно, підкрокнули, витягнулися вперед, плавно вийшли в складку і за руками піднялися вверх. Злегка прогнулися, вийшли в позицію руки намасте. Після цього ми виходимо в крісло. Слідкуємо за тим, щоб наші коліна за носки не виходили. Тобто, коли ви подивилися вниз, ви бачите ваші пальці ніг. Руками витягуємося вверх. Навіть чуть-чуть зводячи при тому лопатки, але не прогинаємось поясницю. Таз слегка прокручений на себе. Цей комплекс Сурья Намаскар, який ми з вами зробили, ми зробили лише по разу на кожну сторону. Початківцям радять його робити хоча б по 3 рази на кожну сторону. Тобто цю послідовність варто робити декілька разів. Плавно стаємо вверх, розслабили руки, витягнулися знову вверх, опустилися в планку на видих, в складку. Подивились перед собою, зігнули ноги в коліна. І одним стрибком або по одній нозі вийшли в планку. З планки витягнулися вверх за тазом. Через округлену спину знову вийшли в планку. Знову у вас позиція собака мордою вниз. Права нога пішла вперед. Витягнулися вверх. Видих. Ми витягуємо ногу в коліні. Витягуємо ззаді коліно чашечку підтяги. П'яткою тягнемось назад. На вдих піднімаємось. Піднімаємо руки, просідаємо тазом нижче. Затримуємось внизу. Ззаді ногу розкриваємо і розкриваємо таз. Ззаді нога йде по діагоналі, повністю стопа на коврику. Коліна чашечка підтягнута, таз під себе. Коліно йде в сторону, розкриваємо таз. Руки паралельно підлозі, лопатки підзведені, шия довга. Дивимось переді на руку. І в динаміці вдих, видих. Затримуємось внизу, дивимось впереді на долонь. Не забуваємо про наші ноги. Наші ноги сильні і розтягують коврик по обі сторони. Руки теж витягуємося в різні сторони. Направляємо долоньку передню вверх. І в одній площині нахиляємося в другу сторону. Дивимось або вверх, або вниз. Підборідок в будь-якому випадку підтягнутий до грудного відділу. Повільно повертаємося. Таке положення, тут зараз важливо не провисати плечі, а відштовхуватися. І тазом просідати чуть-чуть нижче, малювати лінію від задньої п'ятки до пальців і рук. Розтягуючись при тому.
потім плавно опускаємо руку, ззаді ногу ставимо на носок, розтягуємось між маківкою і п'яткою. Гарно, підтягуємося. Опустіть ззаді ногу. Різноіменна рука пішла з внутрішньої сторони стопи, інша рука зверху над коліном. І ви на вдих робите скрутку, дивитеся вверх. Також підборідок пішов по грудному відділу і вверх. Ззаді зацепилися носком, піднялися з коліна. І витягнули руку вверх. Опорною рукою не провисаємо, а відштовхуємося вверх. Відштовхуємося, розтягуємося між руками. І розтягуємося між п'яткою задньої ноги і стопою впереді. Розтягуємо коврик в різні сторони. Дихаємо глибоко і плавно. Вага тіла у нас рівномірно розподілена на всіх трьох точках, на яких ми зараз стоїмо. Опускаємо руку вниз. Підборідок злегка підтягнутий на себе між маківкою і п'яткою. Вийдіть в нейтральне положення, опустіть ззаді ногу, витягніть переді ногу на себе. Ззаді нога може бути на підйомі, може бути зацеплена. Руки по обі сторони від ноги і стараємося напружити м'язи живота, підняти впереді ногу вверх. Затримуємо це положення на декілька циклів дихання. Добре, 5 достатньо, просідаємо вниз, ззаді ногу розслабляємо, руками підходимо чуть-чуть далі, щоб вийти за підмишку. І в цьому положенні ми стараємося тазом просісти нижче, розслабити таз. Коліно злегка може піти в сторону. Увага, повільно з допомогою рук припіднімаємося вверх. Ногу знову наводимо на себе носком, коліно чашечку підтягуємо. Повільно витягнулися вперед, ззаді ногу підняли на носок. Витягнулись, п'яткою потягнулися. Поставте ліву руку чуть-чуть далі. І ліву ногу переведіть на зовнішню сторону бедра. А тут ногу також переведіть на бедро і рукою відштовхніться з внутрішньої сторони коліна. Просядьте тазом чуть-чуть нижче, але не втрачайте положення ось тут. Тут все стабільно. Зараз ви маєте відчувати приємне витяжіння в бедрах. Зовнішня, внутрішня сторона. Повільно ззаді ногу переводимо на підйом і переводимо тут на стопу. Витягуємо ногу на себе. Знову перейшли вперед, руками опора, собачка мордою вниз. Потягнулися вверх. П'ятками розтягнули коврик по обі сторони. І лівою ногою крокуємо вперед. Піднімаємося вверх воїна. Просідаємо тазом вниз. На видих піднімаємося вверх. Відчуваємо баланс. Вдих, видих. Гарний глибокий вдих, починаючи знизу. Видих. Затримались внизу. Переводимо ззаді п'ятку на коврик. Витягуємо гарну коліну чашечку. Розкриваємо таз під себе сідниці. Тримаємо нижній замок. Отже, з вдихом ми піднімаємося, з видихом опускаємося. Залишаємось внизу, відчуваємо наші ноги сильними,
коврик розходиться по сторонах. Долоньку направляємо вверх, витягуємо бік. Тут рукою не опираємося над коліном, злегка підтримуємо себе для балансу. Повільно виходимо. Одну лінію розтягуємося між п'яткою задньої ноги і пальцями рук. Плечима провисаємо і знаходимося в одній площині. Плавно повертаємо руку біля стопи. Ззаді ногою стали на носок, розтягнулись між маківкою і п'ятками. Різноіменна рука пішла з внутрішньої сторони. Також можете опустити коліна, можете відразу піднятися в те ж саме положення, яке ми виходили з іншої сторони. Підняли руку. Пам'ятаємо, ми просідаємо тазом нижче, витягуємося між п'яткою і коліном і розтягуємося між руками. Також не забувайте про ваше дихання. Дихання є дуже важливим. Глибоко дихаємо, розтворяємося в нашому диханні. Повільно опускаємо руку, розтягуємося між п'яткою і маківкою. Опустили коліно, направили стопу на себе, коліно чашечку підтягнули і піднімаємо ногу вверх. Сильна нога, п'яткою давимо вперед, коліна чашечка підтягнута. Опустили себе вниз, потягнулись п'яткою назад, опустили коліно, розслабили підйом, тазом провисаємо вниз. Відчуйте, як під впливом вашого дихання таз опускається нижче. З'являється більше розслаблення в м'язах ніг. Маківка витягується вперед, витягується слегка спинка. Повільно припіднялися вверх. Направили стопу на себе. Зацепилися задньою ножкою, коліну чашечку підтягнули, праву руку поставили чуть-чуть далі і перевели стопу на ребро. Впереді стопа також на ребрі, з внутрішньої сторони від коліна відштовхуємося, розтягуємося. Просідаємо злегка тазом нижче, відчуваємо бедра. Повільно переходимо на задню ногу на підйом, впереді на стопу, опустіть ногу, зацепіться носком, повільно вийдіть собачку. Потягніться гарно назад, крокуємо одна, друга нога для стабілізації тазу. Плавно крокуємо. Виведіть обі ноги на носки і потягніться п'ятками вниз. Гарно відштовхніться руками від коврика, потягніться за копиком вверх, голова розслаблена. Зігніть ноги в колінах, подивіться перед собою, підстрибніть вперед, опустіться плавно на сідниці, хребет за хребцем опустіться вниз, підведіть коліна до грудей, витягніть їх вверх. Руки йдуть по обі сторони від тазу, припіднімаємось вверх, руки ставимо, обнімаємо себе за поясницю, там, де ви відчуваєте ось ці кісточки. Гарно відчуйте стабільність і тоді опустіть таз, розслаблений на руки. Ваша вага тіла знаходиться на ліктях і на плечах, шия приємно витягнута.
пальці ніг знаходяться на рівні очей. Відчуйте розслаблення в тілі. Потім згинаємо ноги в колінах, подаємо до коліна, до чола. І хребець за хребцем повільно пресом з допомогою рук опускаємо вниз. З допомогою однієї ноги піднімаємося вверх, виводимо ноги перед собою. Потягнулися вверх, злегка нахилилися назад, відчули роботу живота, витягнули одну ногу в коліні, другу. Залишились чуть-чуть на васані для активації енергії. Опускаємо ноги і хребець за хребцем розстилаємо свою поясницю по коврику. Ніби ми стараємося хребет відірвати з тазу. Хребець за хребцем повільно опустили. Розставляємо ножки по сторонах, долоньки дивляться в небо. Шия розслаблена, голова розслаблена. Ми з вами зараз виходимо в позицію шавасана. Шавасана нам дозволяє розслабитися, розслабити не тільки наше тіло, а й наш розум. Звільнитися від емоцій і повністю відпочити. Ви можете лежати в шавасані, скільки вам комфортно, від 5 до 15 хвилин. Після шавасани просто приємно потягніться, посміхніться і прикрашайте світ. З вами була Тетяна Ваврик, інструктор з йоги. Бажаю вам успіхів і гармонії. Намасте!